Головне інженерне шоу України «Інтерпайп Техфест» вже втретє проходить у Дніпрі. Інноваційні технології, різноманітні види моделювання, робототехніка та багато інших цікавих локацій спостерігають гості фестивалю протягом 2 днів. Із перших хвилин перебування на святі науки просинається дитяча цікавість. Попервах важко вирішити, куди податись, адже кожен куточок фестивалю приваблює. На алеї стартапів чимало новітніх розробок в абсолютно різних сферах. Чи чули ви колись про комп'ютеризований випалювач по дереву або про модель літаючого космодрому? Прибор називається піропринтер. Звичайний вижигатель по дереву, як було в дитинстві у людей, то вижигав вручну. На його основі зроблений цей станок. Просто вижигає по дереву через комп'ютерну програму. Щоб справжні ракети пускати, треба підніматися кілометрів на 20, і ми вирішили, а вже там на таких висотах двигуни не працюють, ну, гвинти не працюють. І єдиний варіант, як піднятися на такі висоти, це повітряна кулька надувна. Ось, і ми зробили гібрид у такого дрону і геліового балона. Ангар переповнений елементами експозиції та сучасними розробками. Авіадвигуни, сонячні батареї, вироби з конструктора Лего та безліч цікавих винаходів. Для любителів гастрономічного задоволення студенти одного з вишів Дніпра влаштували виставку творінь молекулярної кухні. Отличие молекулярної кухні состоит в том, что мы придаем продуктам питания природным новые формы. И как формы для ресторанного хозяйства, так и формы для промышленности. А вообще у нас кружок работает по инновациям в пищевых технологиях. На 2-му поверсі відвідувачі спостерігали великий робобатл. У змаганнях взяли участь близько 100 представників шкіл і технічних гуртків з різних українських міст. Серед яскравих дисциплін змагань – робосумо. Гості фестивалю стали очевидцями нового національного рекорду. 4 експонати виставки від 2 до 6 метрів у довжину та до 3 метрів заввишки являють собою моделі елементів, що використовуються на різних етапах металургійного виробництва. Цьогоріч на Інтерпайп Техфесті встановили новий рекорд України. Відвідувачам продемонстрували найбільшу експозицію промислового обладнання з картону. Поряд – пристрої доповненої реальності, що роблять значно зручнішим аналіз та координацію різних технологічних процесів на виробництві. Наводимо на мітку, ми бачимо, що йде технологічний процес, і ми онлайн бачимо його, ну, параметри обладнання, надійності обладнання. Ми можемо побачити графіки, як змінюються ці параметри, масштабувати їх, аналізувати. На стальковщі є велика кількість датчиків. З датчиків ця вся інформація попадає в систему IT Enterprise. На Інтерпайпі вона попадає якби в додаток, який дозволяє от зчитувати за допомогою доповненої реальності, ось цю от інформацію отримувати якби в планшеті інженера. Поруч розташувались зони моделей транспорту. Глядачі вчарували польотами літаки. Та автівки багі. Одна з захоплюючих локацій фестивалю – атракціон «Роборука». Елемент транспортування, що використовується у промисловості, набув нового вигляду – із кріслом у своїх клешнях. Попри похмуру погоду, на фестивалі людно. Минулого року було близько 15 тисяч відвідувачів, розповідає організатор Дмитро Киселевський. Такого роду шоу, що демонструє можливості новітньої інженерії країни, цікавить багатьох людей. Ми вважаємо, що повинні в країні бути інженери, які можуть спроєктувати космічний корабель, авіаційний двигун, чи військову техніку, чи програмувати і створювати сучасних роботів. Це надзвичайно важливо. Тому ми збираємо з усієї України різні приклади цікавої інженерії, або тієї, яка вироблена в Україні, або якісь технології, які в Україні експлуатуються і приносять користь, і представляємо їх людям, щоб люди могли їх побачити, доторкнутися і, якби, побачити, що інженерія живе, вона розвивається, це сучасно, класно і за цим майбутнє. В якості аперитиву перед входом та десерту на виході можна було скуштувати приємне видовище на водоймі, що розташована у відкритій зоні фестивалю, біля місць паркування. Моделі катерів та яхт змагались між собою і просто красувались, курсуючи ставком. Організатори впевнені, такі свята не тільки демонструють яскраву програму та інженерно-технологічний потенціал країни, але і заохочують молоде покоління до вивчення науки. Денис Пляц, Микита Шевченко, програма «Постфактум».